Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми розберемося, що собою являють коралові рифи. При згадці про корали, більшість людей думають про чисті, теплі тропічні моря і рифи, наповнені різнокольоровими рибками. Так що таке корали? Перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, адже це дуже впливає на просування нашого відеоконтенту. Майже всі корали є колоніальними організмами. Це означає, що вони складаються з сотень і сотень тисяч окремих тварин, які називаються поліпами. Кожен поліп має шлунок, який відкривається лише з одного кінця. Цей отвір, який є ротом, оточений колом щупалець. Поліп використовує ці щупальця для захисту, щоб ловити дрібних тварин для їжі та прибрати сміття. Їжа потрапляє в шлунок через рот. Після того, як їжа спожита, через той самий отвір виводяться продукти життєдіяльності. Більшість коралів харчуються вночі. Для захоплення їжі корали використовують жалкі клітини, які називаються нематоцистами. Ці клітини розташовані в щупальцях та зовнішніх тканинах коралового поліпа. Якщо вас коли-небудь жалила медуза, родич коралів, ви стикалися з нематоцистами. Нематоцисти здатні виділяти потужні, часто смертельні токсини і відіграють важливу роль у захопленні здобичі. Розмір здобичі коралів варіюється від майже мікроскопічних тварин, так званого зоопланктону, до дрібної риби. Це залежить від розміру коралових поліпів. Окрім захоплення зоопланктону та більших тварин своїми щупальцями, багато коралів також збирають дрібні органічні частинки у слизові плівки та нитки, які потім втягують до рота. Через розмаїття життя, що мешкає в середовищах, створених коралами, рифи часто називають морськими тропічними лісами. Близько 25% риби в океані залежить від здорових коралових рифів. Риби та інші організми знаходять притулок, їжу, розмножуються і вирощують своє потомство в численних затишних куточках, утворених коралами. Мілководні корали, що будують рифи, мають симбіотичні стосунки з фотосинтезуючими водоростями – зооскантелами, які живуть у їхніх тканинах. Корал забезпечує захищене середовище і сполуки, необхідні водоростям для фотосинтезу. Натомість водорості виробляють вуглеводи, які корал використовує для харчування, а також кисень. Водорості також допомагають коралам видаляти відходи. Обидва види отримують вигоду один від одного. Глибоководні корали живуть у набагато глибших і холодніших океанічних водах і не мають таких відносин. На відміну від своїх мілководних родичів, які значною мірою покладаються на фотосинтез для виробництва їжі, глибоководні корали поглинають планктон та органічні речовини для задоволення більшої частини своїх енергетичних потреб. Коралові рифи захищають узбережжя від штормів та ерозії, забезпечують робочі місця для місцевих жителів і пропонують можливості для відпочинку. Вони також є джерелом їжі та нових ліків. Понад півмільярда людей залежить від рифів як джерела їжі, доходу та захисту. Риболовля, дайвінг і підводне плавання на рифах і поблизу них приносять сотні мільйонів доларів місцевому бізнесу. Чиста економічна вартість світових коралових рифів оцінюється майже в десятки мільярдів доларів США на рік. Ці екосистеми є культурно важливими для корінних народів по всьому світу. На жаль, екосистеми коралових рифів перебувають під серйозною загрозою. Деякі загрози є природними, наприклад, хвороби, хижаки та шторми. Інші, на жаль, спричинені діяльністю людини, зокрема забрудненням, нераціональними методами вилову риби та зміною клімату, що підвищує температуру океану та спричиняє його закислення. Багато з цих загроз можуть спричинити стрес для коралів, що призводить до їхнього знебарвлення та можливої загибелі, тоді як інші завдають фізичної шкоди цим делікатним екосистемам. Коли вода занадто тепла, корали виганяють водорості зооскантели, що живуть у їхніх тканинах, внаслідок чого корали стають повністю білими. Це називається відбілюванням коралів. Коли корал знебарвлюється, він не вмирає. Корали здатні відновлюватися після знебарвлення, якщо умови покращуються до того, як вони загинуть. Хоча для повного відновлення екосистем може знадобитися багато років. Вчені також випробовують нові способи допомогти екосистемам коралових рифів. Такі як вирощування коралів у розпліднику, а потім пересадка їх на пошкоджені ділянки. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!